Повернення чоловіків в Україну призовного віку з Польщі, продовження статусу УКР і, звісно ж, також створення військових батальйонів з українців, які за кордоном. Та інші коментарі, друзі, про які ми сьогодні з вами поговоримо. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм, тому що я там все показую в реальному житті. І також хочу вас попросити втиснути вподобайку цьому відео, підписатися на канал, тому що для мене це дуже важливо. Дякую, друзі. Давайте розпочнемо із того питання, чи будуть повертати чоловіків із Польщі призовного віку, тому що зараз дуже багато інформації шириться через те, що зараз має бути продовження статусу УКР, бо нагадую, що уряд Польщі лише прийняв цей законопроєкт, він його не відхилив, і зараз вони будуть його розглядати. Там ще дві палати повинні пройти цей законопроєкт, і пізніше підписати має його президент Польщі Анджей Дуда. Тому не поспішайте, але я впевнений, що це продовження буде, і буде воно до 30 вересня 2025 року. Ваше завдання – це набратися терпіння, слідкувати за моїми відео, і я вам обов'язково про це все повідомлю. Що ж нам відповів міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш відносно того запитання, яке дали, напевно, представники, знову ж таки, України на запитання, чи буде Польща передавати військовозобов'язаних чоловіків в Україну. Що б вони могли відповісти? Ну, я його слова зачитаю, далі прокоментую. Дуже важливо, щоб це були рішення на європейському рівні. І знаю, що розмови між Києвом і Брюсселем на цю тему тривають. Рішення на європейському рівні дають повну ефективність цих дій, і в таких рішеннях ми зацікавлені. А що б він міг відповісти? Що так, ми будемо їх вам надавати, або ж не будемо. Ну, тут уже моя точка зору полягає в тому, що він не міг інакше відповісти, він просто скинув з себе всі обов'язки, і більше мене не питайте, тому що це не від нас залежить, а від Європейської комісії. Тому що для кожного зрозуміло, що Польща цього робити не буде. Бо якби вони захотіли це зробити, то повірте мені, то зробили би. А знаєте, чому я так думаю? От дуже багато зараз іноземців, які знаходяться в Німеччині, Франції та інших країнах, які потрапили через Польщу, знову ж таки, в цій країні. І Європейський Союз, Єврокомісія хоче їх всіх розподілити. І Польща на це не погоджується, при тому, що знає, що 20 тисяч євро має бути штраф за те, що такого біженця вони не приймуть. Можливо, вони змінять це рішення, тому що все-таки Польща відноситься до Європейського Союзу, але Україна поки що не відноситься. Тому питання тут стоїть однозначне, що він не міг інакше сказати. Тому я зразу вам даю таку відповідь. Ще хотів би, знаєте, що сказати? От ви мені досить часто задаєте питання: Сергію, чи видадуть мені закордонний паспорт, за який я заплатив і так далі. Перше, що хочу сказати, то я зовсім не погоджуюся з тими рішеннями, які підписує Денис Шмигаль. От Тарас Юрист теж сьогодні зняв відео, рекомендую перейти та переглянути. Дуже багато цікавої інформації про те, що чи будуть відбуватися консульські дії для всіх військовозобов'язаних за кордоном. Зараз вони на даний момент тільки до 12 років проводяться і також приймають всі заявки. І знаєте, мені найбільше болить, що ДП-документ приймає всі внески на закордонні паспорти, при цьому, що новий закон, який набуде чинності, говорить інакше, що кожен військовозобов'язаний повинен обновити військово-облікові документи. Окей, але ми і так, коли подаємо заявку до ДП-документ, як зазначає також один із представників влади, ну і ми ж подаємо ці всі документи для обновлення військово-облікових документів. Ну і в ДП-документ так само, то я говорив за ТЦК, що ми подаємо всі документи і плюс рішення військово-лікарняної комісії, кожного року треба його, кожних 3 місяці треба буде проходити, так? Або ж кожного року, в залежності від того, коли закон про мобілізацію буде обновлюватися. Якщо ми говоримо про ДП-документ, то як же ж ми можемо пройти військово-лікарняну комісію за кордоном, яка не вважається за актуальну, ми пам'ятаємо навіть про інвалідність, і так само в консульствах, чи посольствах, чи дипломатичних установах за кордоном. Яким чином ми маємо пройти ВЛК і обновити дані в ТЦК онлайн, по телефону, електронна пошта? Ну от яким чином? Для мене це питання залишається відкритим, відповіді на нього у мене немає, і проблема нашої влади в тому, що вони недостатньо нас інформують в цих питаннях. Ну і у них ще механізму немає, хоча вони його нам обіцяють.
Для мене складається враження, що ми, коли подаємо документи в ДП «Документ», то ми чітко прописуємо в анкеті всі наші дані. По суті, їх обновляємо. Додати 1-2 пункти, і яких вони там хочуть, і вже все було б окей. Тобто, що я хочу сказати, що ДП «Документ» свідомо приймає внески, заявки на заміну закордонного паспорта, виготовлення нового, і вони знають про те, що поки ви не обновите дані, ви не відберете свій паспорт, в тому числі і в консульстві. Ну, і тут з'являється, знову ж таки, додатковий механізм, в спосіб якого ви зможете забрати свій паспорт, виготовити новий. Ну, а в який це спосіб буде відбуватися, я думаю, що ви напишете в коментарях, бо я, як свідома людина, незалежно від того, яка зараз погода, можу зрозуміти, що багато свідомих українців просто не повернеться в Україну. Те, що зараз відбувається, це все беззаконня. Порушення закону, порушення Конституції, порушення взагалі будь-яких життєвих норм і правил. І знаєте що? Карма, вона така штука, що вона повертається. І якщо ви порушили закон, правила гри, то вона вам потім це все віддасть. На сьогоднішній день прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, це ж він дає такі розпорядження, він ці документи підписує, він на себе бере відповідальність. І прийде час, що всі будуть покарані. І я одне, що закликаю українців, не розділятися і бути єдиними. Де б ви не були, в Україні, за кордоном, ми повинні бути єдині. І якщо якась гарстка людей хоче нас посварити і через різні ситуації, цього робити не потрібно. Давайте, знаєте, до чого повернемося, друзі? До нашого продовження легального перебування. Тому що вчора уряд Польщі прийняв законопроєкт про продовження легального перебування для українців за кордоном, а в тому числі в Польщі, точніше в Польщі, до 30 вересня 2025 року. Знову ж таки, там були деякі зміни, в вчорашньому відео я про це повідомив, і хотів зазначити один важливий момент, яким ви повинні поділитися з іншими, тому репост обов'язково. Це те, що продовжить статус УКР всім, як пишеться в законопроєкті, а знову ж таки на GO.PL цього всього не описано, прикріпляю скріншот, але також про карту побиту, яку можна замінити тимчасове перебування на той термін до 30 вересня, можна замінити на карту тимчасового перебування до 3 років. Але важливий нюанс. Подане відповідне прохання в електронному вікні до воєводи за місцем проживання, а також потрібно відповідати вимозі наявності ПЕСЕЛЯ УКР станом на 4 березня 2024 року. Тобто це буде стосуватися не всіх. Я впевнений, що багато з вас не перевіряли, який у вас статус станом на 4 березня. А ви перевіряли? Дайте відповідь. Ну і, звісно ж, також там деякі види допомоги, знову ж таки, забираються. Ну і ви повинні розуміти, що ще дві ухвали мають бути в парламенті, в торговій палаті, і пізніше це все переходить до президента. Президент це підпише. Ну і я сподіваюся, якщо у вас виникнуть додаткові запитання, ви їх напишете, і я зроблю ще для вас окреме відео, тому що треба слідкувати за актуальну інформацію і так далі. Багато людей також мені пише, що водійське посвідчення можна замінювати. Я вам скажу так. Ті водійські посвідчення, які потребують підтвердження в консульстві, ті водійські посвідчення не будуть замінені. Зараз видаються лише ті посвідчення, хто встиг подати свої внески до 23 квітня. Знову ж таки, Сергій був правий, що треба міняти водійське посвідчення. Один я про це говорив, найбільше. Так, бо були і інші, але вони потім, як то кажуть, пересідали з воза на BMW, потім з BMW на Mercedes, і потім кажуть, я ж вам всім говорив купляти Mercedes. Тому я стараюся вам говорити одне і до самого кінця, не боючись ризикувати. Тому що ризик – це наше все. І те, що я похитнув стілець, означає тільки те, що я хочу, щоб ви сиділи в кращому місці, а не за ґратками. Також появилася інформація в нас, друзі, сьогодні, можливо, вчора, що один із, як то кажуть, наших політиків сказав, це Камельчук такий. За словами Камельчука, є навіть чоловіки з релігійних громад, які теж висловили бажання воювати, але після навчань. Такі чоловіки хотіли пройти навчання в хороших умовах за кордоном. Я знаю, що це вже відбувається за ініціативи морпіхів, які в Польщі готують невеликі підрозділи. Йдеться не про тисячі, але вже про сотні. Тобто, що він хоче сказати? Що в Польщі проходять навчання військове навчання, так, бойову підготовку, морські піхотинці, які хочуть
захищати пізніше територію України. Скажу чесно, я на польських порталах цього не знайшов, і польські портали зараз почнуть перекручувати цю інформацію від цього нардепа. Я б хотів, щоб він надав якісь підтвердження вагомі. І чули ви про такі загони з українців, яких тренують тут в Польщі? Тому що мені от зараз відомо, що в ці дні десь має проходити, або вже проходило навчання для всіх поляків. Ну, тобто це добровільне навчання, ви приходите в військову частину і вам показують підготовку, що ви можете зробити в екстрених ситуаціях. Ну, я не військовий, тому я хочу вам сказати, що таке от було. Бо от як тут пише, що представником Міністерства закордонних справ та Міністерства оборони, так, в МЗС та Міноборони повідомили, не повідомили такої інформації, не оприлюднили жодної подібної інформації. І більше про такого от Камельчука. От він зробив кит, і пізніше цим фейком будуть жити люди місяць. Ну, тому що фейками люди живуть короткий час. А дуже серйозною такою неправдою, або ж великими такими постулатами, люди живуть великими роками. Наприклад, про інфо-циган я говорю. Більше про справу Камельчука. Наприкінці 2022 року політик отримав підозру через недостовірне декларування. Зокрема, він приховував квартиру на Печерську, яку орендував протягом 2 років. Вартість помешкання складає понад 3,6 мільйона гривень. І так можна сказати майже про кожного депутата, тому що в нашій країні все-таки лишилися люди, які не носять рожевих окулярів і не брешуть людям аж так, як цей. Ну і, звісно ж, мені шкода, тому що це зараз все вкинеться в польський інфопростір, і тут росіяни в тому числі грають їм на руку. І навіть, знаєте, повертаючись до теми того всього, я хочу вам сказати, що в Україні хочуть заборонити TikTok і Telegram. Тому що там все публікується, створюються акаунти, все проросійське і так далі. Навіть от в інтерв'ю вчорашньому, якщо ви бачили з Подоляком чи позавчорашньому, він прорвав, тому глядачеві, який прорвався на цей ефір і задав йому запитання, чому депутати не воюють, Баканов і інші, які виїхали за кордон, як Яценюк, наприклад. Чому вони не воюють? На що? Одразу Подоляк відповів. Ось такі самі запитання задають російські пропагандисти. От все і ПСО. Тобто всі пабліки в телеграм-каналах говорять те ж саме. Тобто, що виходить, друзі? Те, що я говорю, те, що ви маєте свою думку, якщо вона не співпадає з думкою наших представників верхівки, тих, що от такі відповіді дають, то ви і ПСО. Тому і мені багато пишуть от в коментарях, що щоб я не написав, щоб я не сказав, то я і ПСО. Люди добрі, я громадянин України від самого початку. І те, що я зараз не військовий або не захищаю територію України, це не означає те, що я ухилянт, як всі говорять, бо ухилянт може визнати тільки суд, що я є. Тому ви всі помиляєтеся неодноразово, а я людина, яка є законослухняною і не порушує закон. Ну і, звісно ж, хочу вам підтвердити, що це не я порушую закон, коли приймаються різні рішення для військовозобов'язаних за кордоном. Це наші можновладці порушують закон і потім ще роблять винними нас, що ми порушуємо закон, хоча попередньо вони порушили. Я нічого не маю проти влади, тому що йде війна і треба допомагати ж нашим військовим. Тому я от хочу ще на кінці прикріпити це відео, щоб ви побачили його і ви зрозумієте, що ми продовжуємо збір на дронів. Ну і звісно ж, я вас вітаю всіх з Днем праці, друзі. Слава Україні!